спасибі благодійному фонду «Надія для України». Дякую. Ми щиро вдячні фонду за суттєву допомогу, яку ви надаєте нашим дітям, які є так обділені. Зокрема, ми дуже вдячні президенту цього фонду, Боєчку Юрію. Ми дуже вам дякуємо, що ви турбуєтесь про наших дітей. Щиро зичимо вам бути щасливими, щоб у вас було все, що вам необхідно, з надлишком. Хай Бог благословить вам вас. Ще раз дуже вам вдячна за все. Дуже дякую вам, дорогоцінні наші всі працівники служителя фонду «Надія для України». Дякую за ці прекрасні подарунки, за ці солодощі для дітей. Діти дуже люблять їсти солодощі. Дякую, тому що я як багатодітна мама, яка виховує 9 дітей і 8 з них прийомні дітки, які є особливі дітки, які є інваліди. Двоє з них це вічні хлопчики, яким ви вже допомагаєте, причому не один рік. Також я дуже вдячна, я розумію взагалі всю вашу працю і розумію всю вашу відданість цій роботі, тому що справді це є велике благословіння, коли людина допомагає сиротам.